Krzysiu, kto za Krzysia? 1 червня у Вищій духовній семінарії Святого Йосифа пройшла вже 9-та зустріч літургійної служби. Цього дня в Бріховичах зібралося майже 400 хлопців з різних парафій нашої дієцезії, котрі прибули разом із своїми настоятелями та вікаріями, щоби ділитися досвідом та радіти спілкуванню в молитві та забаві. Разом зі священниками, зібраними того дня на конгрегації духовенства, хлопці брали участь у святій месі, після якої мали можливість проводити товариський футбольний матч та веселитися.